Тарифи обіцяли знизити, але менші суми у платіжках побачили далеко не всі українці. Хтось справді сплатив за тепло та гарячу воду дешевше, ніж раніше. Але чому для інших вартість комуналки не змінилась, а для декого ще й зросла? У цій непростій темі розбиралася наша Олена Зоріна. Ми заплатили в ноябрі 1600 гривень. И в декабре 1450 с копейками, то есть где-то на 150 гривен меньше. Для родини пані Мадіни плата за опалення – значна стаття витрат у сімейному бюджеті. Минулого опалювального сезону суми у платіжках сягали 2,5 тисяч гривень. Цьогоріч менше, бо пощастило – погода осіння. Плюс у грудні, як і більшість столичних мешканців, отримала перерахунок. У середньому суми менші на 20%. Це, звісно, незначительна цифра, 150-200 гривень, але якщо вона буде уменьшатися, то, звісно, ми почуваємо. Так вирішив уряд, ухваливши постанову, в якій ціну за опалення фактично прив'язав до поточної вартості газу. За арифметикою Кабміну, тариф мав би бути меншим аж до 30%, але не так сталося, як гадалося. 30% ніде немає. Тобто десь є 20%, 23%, 18%, 5%. Це все залежить від структури тарифу у кожному конкретному підприємстві. Щасливців по всій Україні виявилося небагато. Лише 10% підприємств, що виробляють теплову енергію, погодилися на цей крок. Це Черкаси. І тут новина про перерахунок викликала комунальний гвалт. Голова асоціації ОСББ Володимир Друмашко ледь встигає виправдовуватися, хоча сам не розуміє, за що. Люди просто дзвонять і кажуть, я не розумію. Бачимо платіжку, а там ціни не просто не знизились, ну, загальна сума платіжки, ще й збільшилась. Обурювались, скандалили, приходилось пояснювати, що це залежить не від голови ОСББ, що це не ми обіцяли. Схожа картина і в Миколаєві. Це за грудень. А це ноябрь. За ноябрь 800, за декабрь 910. Але при цьому батареї у Валентини і Лівни ледь жевріють. Тепловиробники на це відповідають – далі буде. Наступного опалювального сезону плата ще зросте. Підвищення тарифу для населення буде порядка 30%. Чому ж плата в різних регіонах настільки різна? Чому одні тепловиробники знизили вартість, інші підвищили? А в платіжках суцільна плутанина. Пробуємо розібратися. Перерахунок лише звучить просто. Насправді за цим словом криється доволі складна формула. У ній враховують і погодні умови, і те, скільки спожив абонент. А головне – паливо, з якого виробляють тепло. І тут собівартість виробництва різна. Тому різні маємо і цифри платіжка. Ухвалена постанова уряду стосується лише підприємств, які виробляють тепло, спалюючи газ. Перерахунок робиться вартості гігакалорій. А вартість гігакалорій в усіх регіонах України, вона різна. Наприклад, в Івано-Франківську, там вартість калорій складає там близько 1200 гривень, а в місті Сміла, Черкаська область, ще донедавна вартість гігакалорій була 2500 гривень. Здесь много факторів влияє. Наприклад, протяженість системи. Сетей, да, по городу. Чем больше город, чем больше сетей, тем, соответственно, и чем больше домов потребителей, тем, соответственно, дешевле будет, да, производство гигакалорий. Но доставка будет немного дороже. Состояние сети, ремонт, вот эти все порывы, которые идут, это все тоже вторично, это все мы оплачиваем. Єдина формула розрахунку існує, кажуть експерти, але рахувати комунальники можуть по-різному. Тариф то зменшився. Але обсяг споживання в основному збільшився. Тому так вийшло, що більшість людей отримали вищі платіжки за грудень, ніж це були платіжки за листопад. У виробників тепла, які перерахунок не зробили, своя арифметика. Одні кажуть, такої вказівки не було. Всі ці коригування проводить національний регулятор, не підприємство. Національна комісія нам коригування тарифу не здійснила. І рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради на коригування в сторону зменшення також немає. А інші зізнаються, не перерахували, аби не втратити ще більше. Однак не уточнюють, на що витратять заощаджене. Підстави для перерахування певні є. Це приблизно 9%. Тобто ні про які 30, 20, навіть 10 не йдеться. Розрахунок у Черкасах ось такий. В середньому тариф, який зараз в Черкаській області, який платять
люди складає 2000 десь 200 гривень за якорь. Наш тариф 1606. На зниженій вартості газу вдалося зекономити майже 6 мільйонів гривень. Однак, стверджує директор, і перерахунок начебто ще до постанови уряду зробили. Тому навіщо другий, не розуміють. З нас будуть знімати газ тоді двічі. Менша вартість газу, ніж була в тарифі. З травня по листопад уже скоригована. Грудень вони скоригують орієнтовно в квітні. Коли я зараз зроблю перерахунок, я задаю питання, в мене двічі знімуть 5,9 мільйона? Відповіді немає. До всього і вартість газу, каже керівник, дешевшою не буде. Грудень, тариф, вартість газу була 4,750, а в січні вартість газу 6,600. А от вже математика столична. Це київське підприємство працює на вугіллі. І хоча постанова уряду його не обходить, тариф тут все ж таки переглянули у менший бік. На 32%. І після його введення в дію він буде найнижчим в Україні. Цей тариф поки що не затверджено НКРЕКП. Це незалежно від нас, це є певні методологічні складнощі між МінЖКХ і НКРЕКП. Чи можна змусити виробників теплової енергії, які працюють на газу, знизити тариф? Експерти відповідають – варто, але шлях це довгий і складний. Містянам потрібно звернутися в органи місцевого самоврядування, якщо це відноситься до котельних, які працюють на газу, з проханням впливу на ці компанії. Але у постанові є цікава деталь. Підприємства не зобов'язують змінювати тариф, лише рекомендують. Відповідальності ніякої не буде, тому що це постановлення ні від кого нічого не требує. Воно просто, як Гончарук сказав, дає право. Через газ чи через щось інше, але за опалення, найімовірніше, доведеться платити більше. Січень місяць, ми вже бачимо, він набагато холодніший, ніж грудень. Тобто споживання в січні місяці буде більше, тобто сума нарахувань буде більше, ніж грудні. От і виходить, що по суті споживачі знову мають сподіватися на самих себе і, можливо, трохи на погоду. Є надія, що погода немножечко уменьшить цю цифру. Олена Зоріна, Марина Михайловська, Станіслав Кухарчук, Оксана Сергієнко та Сергій Килимник. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».